Їде мій син з грибної охоти. А що то він? І мішок щось, і відра. Щось махає. Хіба це скільки грибів? Син, де це ти їх накосив? Точно, що накосив. Подивіться, накосив грибів. Мама родна, га? А тут? У її доїхав. А що, і це гриби? Так. Да. Ні, собі, оце гриби. Ти що, де це ти їх? Далеко, звісно, кілометрів 7. А ну, відкрий. Поохотився на славу, звісно. Дивіться, подивіться, оце охота. А оце одним куском зняв. Ой. Представляєш? Він цілий, диви. Цілий, цілий. Одійди, сонце ти закрив. Мамочка родна, дивіться, оце опеньки, да? Оце опеньки, красавчики. Відро, ну, розірвалося. То я впав з ним. Треба проволоку скрижити. Я в тому году оставив у лісі відро і думаю, приїду, заберу. Де, бач, приїхав, забрав. Подивіться, оце отака охота в нас. Тиха. Тиха, тиха охота. Дай Боже тобі здоров'я. Брать будеш? Буду, звісно, буду. Давай. Красавчик. Бачите, привіз, які нам опеньки. Ну що, будемо перероблювати. Красота яка, га? Воно ще і киця прийшла. Красавчики які. Так, ну до ночі треба ще шкодку зробити. Косу. Оставив там? Чим косив? Самі не косять. Так, да, самі не косяться, це точно. У, спина репне зараз, треба пояс відбувати. Бувся геть, ти вчора їздив з поясом, то нормально. А зараз... Звісно, з дуря можна і лопнути сину. Надо все в міру.